що будете обговорювати, а так загально. Комісія душпастерства молоді зустрічається в Бруховичах 15 раз, і тим разом саме важливе наше завдання – створити стратегію праці комісії душпастерства молоді на ближайші 3 роки. Крім цього, також сьогодні вечором зустрічаємося з нашим аналогічною комісією з Греко-католицької церкви, щоб поговорити про спільні плани і події душпастерства молоді між Греко- та Римо-католицькою церкві. Крім того, також маємо визначити тему єжерічного тижня виховання, а також приділитися з одною формулювальною теми на Дієцезіальні дні молоді 2021. Які цікаві доповіді будуть на тій зустрічі? Якісь такі важливі, ключові, можливо, в умовах пандемії будуть якісь певні зміни внесені? Це організаційна зустріч, тобто ми не зосередотачуємося обично на доповідях. Маємо сьогодні таку доповідь про ЮКАТ. Приїжджає отець Маріуш Кравець, який нам розкаже про молодіжний катехізис, який повинен вийти. І це більше ми подітажуємо те, що пройшло в душпастерстві молоді за останні півроку, і плануємо наступні заходи. Дякую. Будь ласка.